На завтра синоптики прогнозують сонячну погоду. Вночі температура повітря становитиме 9 градусів тепла, в день до 20 градусів з позначкою «плюс». За курсом Нацбанку долар коштує 27 гривень та 93 копійки, євро 32,32, а один польський злотий оцінено у 7 гривень та 52 копійки. На готівковому ринку один американський зелений коштує 28 гривень та 11 копійок, євро продають за 32,68, а за один польський злотий доведеться викласти із гаманця у середньому 7 гривень та 63 копійки.